Вітаю всіх слухачів радіо 49 паралель. З вами програма «Український джем» та я її ведуча Анастасія Олійник. Я буду розповідати вам про найкрутіших ягідок нашої естради. Сьогодні я розповім вам про яскраву та запальну маморіку. Вона ж Анастасія Кочетова. Народилась Настя 13 квітня 1989 року в місті Червонограді Львівської області. Дівчина з дитинства займалася вокалом і завжди мріяла про сцену. Вже у 14 років вона здобула перемогу в конкурсі «Червона рута», а у віці 17 років Анастасія Кочетова перемогла в телепроєкті «Американський шанс». Талант співачки оцінили Стіві Вандер, Брайан Макнайт та Ерік Робертс. Ще через 2 роки Настя під псевдонімом Еріка стала фіналісткою вокального конкурсу на українському телебаченні «Фабрика зірок 3». Керівником проєкту був композитор і продюсер Костянтин Меладзе. У 2010 році Еріка стала провідною співачкою продюсерського центру українського музикального медіахолдингу під керівництвом медіаменеджера, радіодіджея, телеведучого, музиканта і продюсера Сергія Кузіна. У 2016 році співачка пішла від свого продюсера та незабаром випустила свій перший кліп у новому амплуа. Артистка повністю змінила імідж, колір волосся, сценічний псевдонім і музичний стиль. Тепер Анастасія Кочетова називає себе «Мамаріка», а перший її кліп знято на одноіменну пісню, сповнену в стилі R&B. Тож слухаємо разом і насолоджуємось! Знесеусі барикади ріка, коли лє через край, коли повінь туди й тікає. Раптово прорвало греблю, тож не чіпає, не підходь до берега, коли тече до нас. Іноді мені рве дах, іноді рве дах. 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 Hey people, накритий хмам ріка. Коли мама ріка вийде з материка, тоді почнеться істерика. І тут же не нарікай, бо треба не дратувати, сиди тихенько біля берега. Не взривай мізки, не підходь близько, чуєш ти в зоні риску, я не сприймаю тиску. Не кажу, щоб заспокоїлась, набрала кисню, бо коли мама лютує, можуть сипати сіски. Іноді мені рве дах, іноді рве дах. Іноді мені рве дах, іноді рве дах. Іноді мені рве дах, іноді рве дах. Іноді мені рве дах. Іноді мені рве дах, іноді рве дах. Іноді мені рве дах, іноді рве дах. Іноді мені рве дах, іноді рве дах. Іноді мені рве дах. Мама, нагадую, з вами програма «Український джем» і щойно ви прослухали пісню «Мамаріка». Відео на пісню «Мамаріка» з'явилося в мережі 18 червня і за 3 дні зібрало понад 300 тисяч переглядів. Багатьом шанувальникам екс-Еріки сподобався її новий стиль і особливо те, що артистка заспівала рідною для неї українською мовою. У вересні 2017 року «Мамаріка» презентувала дебютний альбом «Кач». Сама співачка про платівку каже так: «Альбом «Кач» – це вже доросла дитина від мами. Це серйозна планка, яку я сама собі поставила 2 роки тому, коли вирішила почати нове творче життя.
Чесно кажучи, поки що сама не вірю. В альбом Качі я спробувала інтегрувати хіп-хоп, соул та фанк. З дитинства мріяла виконувати саме таку музику. І нарешті можу собі це дозволити. Кожна пісня розкриває якусь частину мене. Ми створили крутий і незвичний симбіоз, який мене дико пре. Моя музика нестримно вирвалася назовні, і тепер її вже не зупинити. Пропоную просто зараз прослухати запальну пісню «Ніч у барі». Нагадую, з вами програма «Український джем» і щойно ви прослухали пісню «Ніч у барі» співачки Мамаріки. З 2015 року Настя зустрічається з відомим українським гумористом Сергієм Середою. Коханого дівчина з ніжністю називає своїм подарунком долі.
Артистка каже, що для того, щоб вибудувати гармонійні відносини в парі, обом довелося плідно попрацювати над своїм характером. У 2018 році у своєму інстаграм мама Ріка повідомила, що вони з Сергієм заручені. «Я від цього серця бажаю цій прекрасній парі палкого кохання та шалених почуттів». Наостанок чуттєва пісня «Ти і я» від мами Ріки. З вами була програма «Український джем». До зустрічі, друзі! Бачу сни, я і ти, свіжі сліди. Так хочу туди повернутися знов і тебе з собою забрати назавжди. Лиш ти і я, лиш ти і я. Лиш ти і я, облиш, лиш ти і я, yeah, ай. Моє тіло, мої крила, все, що є, все твоє. Без любові, без надії, хто ми є? Будуємо свій особистий рай. Я так хочу тебе туди з собою забрати, yeah, назавжди. Де ти і я, лиш ти і я. Ти і я, ти і я, лиш ти і я, облиш, лиш. Хто ми є, моє тіло.